Я вчився з ними з першого класу. От ми однокласники були. Ну, добрий був хлопець. В 2014 році, коли прийшла війна, його призвали, він відслужив, а потім сам пішов на контракт. В нього не було, крім мами, нікого, ні дівчини, ні жінки, ні дітей. От, але вже він мені говорив, що і дівчину знайшов, і роботу, от, що вже хотів повернутися до нормального життя. Хотілося б, звісно, щоб пожив, щоб сім'я була і дитина, ну, але, як говорять, Бог забирає кращих. Ми мусимо всі низько вклонитися його пам'яті за те, що він віддав життя за нашу Україну. Знав особисто Юрія, ну, це брат мого друга, хорошою був людиною. Воював ще при АТО, завжди був патріотом України. Це за кожним би була б можливість прийти і віддати шану, тому що вони, бачите самі, що вони ой, все роблять для того, щоб тут був мир і спокій. Поштовх цінностей штовхає тебе на подвиг, усвідомлення, що ти тут робиш і для чого ти сюди прийшов, дають тобі сили долати страх, долати труднощі і нести достойно своє радне служіння.